Судно із мігрантами перехопила берегова охорона Лівії. 120 біженців прямували до Італії, та допливти їм не вдалося. Двигун їхнього човна виявився занадто слабким, аби швидко перетнути Середземне море. За словами одного із біженців, місце на цій переправі він купив у контрабандистів за 1500 доларів. Після рятувальної операції мігрантів доправили до центру тимчасового утримання в Триполі.